Доброго дня, шановні десятикласники! Тема нашого сьогоднішнього з вами уроку – це значення творчості Івана Карпенка-Карого для розвитку української драматургії. Мета нашого уроку – поглибити ваші знання про розвиток української драматургії і театру в 70-х-90-х роках XIX століття і знати життєвий шлях письменника і багатогранність його діяльності. Важливу роль у театрі Корифею відіграла родина Тобілевичів, яка дала світові неперевершених драматургів, акторів, організаторів, професійних театральних труп. Театр Корифеїв, запишіть, будь ласка, це унікальне явище в історії світового сценічного мистецтва. Слово «корифей» прийшло у нашу мову з античних часів. У грецькій мові воно означало «перший». В 70-х-90-х роках XIX століття для духовного розвитку України виявилися надзвичайно складними. Протистояти жорстокому наступу урядових антиукраїнських тенденцій у цей час могла тільки творча інтелігенція. У другій половині XIX століття в Україні поширився аматорський театральний рух. В аматорських гуртках розпочинали діяльність корифеї українського театру, драматурги і режисери, такі як Михайло Старицький, Марко Кропивницький та Іван Карпенко-Карий. Український театр важко уявити без драм і комедій Карпенка-Карого. Відомі також драми «Нечуя Левицького», «Грінченка», «Панаса Мирного». Усі ці видатні драматурги, театральні діячі, письменники творили в умовах жорстких заборон Емського указу 1876 року та заборони діяльності українських театральних труп 1883 році. Після скасування кріпосного права відбулося різке розшарування селянства, яке було зайняте або виживанням, або каторжною працею. У місті розорені хлібороби поповнювали ряди пролетаріату, деградували морально, і змінити ситуацію на краще в той час могли тільки інтелігенти-патріоти. Про національні інтереси дбали письменники, проте вони не могли охопити найширших верст населення. На часі стала поява національного театру, адже саме Україна відзначалася розмаїттям талантів співаків і акторів. Серед них були люди, яким притаманна висока національна свідомість. Сини і дочки України передусім були брати Тобілевичі. Це Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський та Панас Саксаганський. Вони створили спочатку аматорські, а потім професійні театральні трупи і зробили сцену фундаментом морального і патріотичного виховання широких верст народу. Іван Франко сказав такі слова про Карпенка-Карого, що він був великим драматургом, якому рівного немає наша література. Найбільш талановитим виявився Карпенко-Карий, батько української комедії та трагедії. Митець має величний творчий доробок. Як актор він віртуозно зіграв такі ролі: Назара Стодолі в творі Шевченка, Герасима Калитки «100 тисяч», Терентія Гавриловича Пузиря «Хазяїн», Мартина Бурулі «Омелька», Потоцького і Яна Шмигельського «Сава Чалий». Карпенко сказав такі слова, що сцена – це мій кумир, театр – це священий храм для мене. Ось подивіться, Коломийський обласний драматичний театр, Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Кропивницького. А ось найстаріший театр на Україні – це Національний академічний український драматичний театр імені Заньковецької.
А зараз я вас прошу виконати тести. Якщо ви уважно прослухали презентацію, то вам буде легко відповісти на ці запитання і записати їх в зошит. Ну і, звичайно ж, домашнє завдання. Скласти хронологічну таблицю життя і творчості Івана Карого і прочитати твори «Хазяїн» і «Мартин Боруля». Я вам всім дякую за увагу. Будьте здорові! До нових зустрічей!